Мешканці багатоквартирного будинку, що розташований поруч із місцем сьогоднішнього влучання ворожих безпілотників, прибирають бите скло в під'їзді. Вибуховою хвилею вибило скляні вікна в під'їздах та квартирах. Пластикові вікна вціліли. Ольга Мартинова говорить, після сьогоднішнього вибуху виїжджає з родиною з орендованої квартири, що в цьому будинку. Я сина сьогодні проважала, який був в місці в АТО і був на війні, і сьогодні під ці фейерверки я проважала свою дитину. Це взагалі, це не люди. Хіба я могла щось зробити сама, його своїми руками задушити? Мешканець будинку Микола Винник показує свій пошкоджений вибухом балкон та розповідає про нічну атаку. Тривога на вулиці гудить. Вийшов я на балкон, шум, я думав, поїзди, а потім сильніший, перший бабах. Ще один мешканець Анатолій Демчинський говорить, вночі почув три вибухи. Три вибухи було рядом. Сирена спочатку була, потім вибух. От, ну тут рядом, там воно димить ще за забором, і там другий. За кілька годин після вибуху до багатоквартирного будинку приїжджають комунальники із управляючої муніципальної компанії та закривають вибиті вікна плівкою. Міський голова Олександр Семчишин розповідає. Понад 20 вікон в різних багатоповерхових житлових будинках. Це переважно вікна на сходинкових маршах. Вони вилетіли від цієї терористичної атаки. Наші управляючі муніципальні компанії вже працюють над заміною вікон. До вечора завдання засклити всі сходинкові марші, тому що погіршення погодних умов, маємо зробити все, щоб оперативно швидко ці наслідки ліквідувати. Загалом пожежу, що трапилась внаслідок нічної атаки ворожих дронів, ДСНС ліквідовувала кілька годин. Під час цього загинуло двоє рятувальників. На місці 21-річний Владислав Дворак та вже в лікувальному закладі 31-річний Сергій Севрук. Про це розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. До Хмельницької міської лікарні доставили трьох людей, розповідає директор закладу Валерій Гарбузюк. Трьох працівників ДСНС. Це було два чоловіка та одна жінка. Жінка в легкому стані, всього лиш поранення живота, ну навіть не поранення, а подряпина живота. Була оброблена рана і вона відпущена на амбулаторний етап долікування додому. Серед двох чоловіків обидва потребують оперативного втручання, вони знаходяться в нас у відділенні. Одного осколкове пошкодження лівого гомілково-ступневого суглобу з переломом деяких кісток стопи, а в іншого чоловіка правого гомілково-ступневого суглобу теж з пошкодженням однієї кістки ступні. Нагадаю, сьогодні о 2-й ночі Хмельницькі атакували ворожими безпілотниками. Жителі міста почули три вибухи. Діана Колесник, Валерія Ковальчук, Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.